Нам показують Ольгу Розщупкіну. Оля виконуватиме вільні вправи. Послідкуємо за її виступом, а слідом за нею, нагадую, вийде на килим Галина Тирик. Оля Розщупкіна досить досвідчений турнірний бієць. Вона стала бронзовим призером чемпіонату світу в праві на кулі. І ось готовність. Ольга Розщупкіна, Україна, на килимі. Учись до змагань у вільних вправах, спортсмени, їх тренери звертають увагу на створення кульмінаційних моментів за допомогою акробатичних серій, гімнастичних, змішаних серій, гармонійного чергування гімнастичних та акробатичних елементів. Це ви бачите зараз у виконанні нашої Ольги Розщупкіної. На сцену виступила Ольга, і, сподіваюся, судді гідно оцінять цей виступ. Американська гімнастка зараз на брусах. 19-річна Ліза Скіннер. Принагідно скажу, що в бригаді арбітрів сьогодні працюють на стрибку президент Української федерації гімнастики, чотириразова олімпійська чемпіонка Людмила Торищева, і на вільних вправах ще один наш арбітр Людмила Короленко. Задоволена спортсменка, задоволені глядачі. Ось повторі, ви бачите, як Ліза Скіннер виконала цю вправу. Ось перший на моєму комп'ютері з'явився результат. Ольга Розщупкіна, щось не дуже високо оцінили її арбітри. На ваших екранах ця оцінка 9,362. А поки що Ліза Скіннер, яка щойно відпрацювала на брусах, іде попереду. Вони 9,65 бала. Італійка Нелі Рамасамі, 17-річна, іде поки що, вибачте, француженка, іде на третьому місці, 9,243 бала. Ось результат австралійки, я вже говорив про це, Ліза Скіннер, 9,65. Одна заводної спортсменки на чотирьох снарядах виконують свої вправи. На вільних зараз наша виступає Галина Тирик.
Ось на ваших екранах Олег Остапенко, головний тренер жіночої збірної України. Це результат за перший стрибок бразильської гімнастки Даніели Іполіто. Момент приземлення розкрили, звичайно, дівчина. Що ж?